Криміналізація товарної контрабанди, присутність правоохоронців в зонах митного оформлення та діджиталізація усіх митних процедур. Таких змін потребує митниця, впевнені члени комітету з питань митної справи громадської ради при Мінфіні. Цими днями виїзне засідання відбувається в Одесі. В нараді взяли участь представники митниці, експерти, профільна бізнес-спільнота та інші фахівці. Напрацьовані рекомендації відправлять до профільного комітету Верховної ради, Кабінету міністрів, Міністерства фінансів та до Державної митної служби. Митниця нам потрібна як дуже сильна інституція. Коли вона була поглинута в Державній фіскальній службі, цей митний напрямок був, так би мовити, відсунутий на задній план. І внаслідок цього, на сьогоднішній день, на жаль, наша митна система перебуває у занепаді. З'являється дуже багато концепцій, стратегій реформування, багато різних експертів. Тому ми сьогодні зібралися в Одесі, для того, щоб вчора ми, по-перше, відвідали кілька митних постів, подивилися, як працює, чи є скарги від суб'єктів, подивилися, як працює єдине вікно. І я думаю, що ці всі проблемні питання сьогодні будуть вирішені на сьогоднішній день, і які будуть поставлені, і по програмі Мінфіна, по програмі Держмитслужби ми будемо доносити ті питання, які Одеська таможня не може. Или пока некомпетентно, что надо будет на большом уровне, на уровне Киева, будем доносить на наше руководство.